Вітаю вас! Ефіра ТВ продовжить програма «СумДПУ онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з останніми подіями в житті Сумського педагогічного університету. Тиждень, що минає, в СумДПУ імені Макаренка почався проведенням творчих конкурсів для вступу на перший курс для здобуття бакалаврського ступеня освіти тими абітурієнтами, що вступають на місця державного замовлення. Безпека в умовах карантину – неодмінна вимога проведення усіх вступних заходів, як іспитів, так і творчих конкурсів. Обов'язковий температурний скринінг, наявність захисних масок чи респіраторів – невід'ємна складова підготовки необхідного пакету документів для приймальної комісії. З 4 серпня в Сумському педагогічному університеті почалося проведення творчих конкурсів для тих абітурієнтів, що мають повну загальну середню освіту і вступають на перший курс на місця державного замовлення, аби за 4 роки здобути бакалаврський рівень вищої освіти. Такі конкурси передбачені для спеціальностей 017 «Фізична культура і спорт», а також 3 інших, які вчорашні старшокласники здобуватимуть у Навчально-науковому інституті культури і мистецтв. Це 023 «Образотворче мистецтво», «Декоративне мистецтво», «Реставрація», 024 – хореографія і 025 – музичне мистецтво. Для проведення творчих конкурсів передбачені 2 сесії з інтервалом у майже тиждень. Перший проректор університету професор Любов Пшенична перед початком випробувань провела експрес-нараду з членами конкурсних комісій. Сьогодні ми перше складаємо творчі конкурси. Творчі конкурси за 4 спеціальностями – це хореографія, музичне мистецтво, образотворче мистецтво та фізична культура і спорт. Діти приходять до нас талановиті, бо творчий конкурс саме для талантів. Ну а саме талановиті – це наші викладачі, які будуть оцінювати той талант, який буде представляти кожен абітурієнт. Я бажаю вам успіху, я хочу, щоб наш університет набрав студентів більше, ніж у минулому році. Ну, це багато в чому залежить від вас. Тож вирушимо на творчий конкурс до хореографічної зали 3-го університетського гуртожитку. Серед тих, хто демонстрував свою майстерність у так званій домашній заготовці, індивідуальному номері на власний смак, кілька пар з клубу спортивного і бального танцю «Тенденс» під керівництвом Анни Попової. Юнаки і дівчата, хто вже майже, а хто і понад 10 років, вдосконалюють свою танцювальну майстерність, маючи певні успіхи як на всеукраїнських конкурсах і фестивалях, так і за кордоном, зокрема у Британії і Франції. Є серед вступників і ті, хто перші кроки на танцювальній стежці робив у колективах з районних центрів. Чого там гріха таїти, рівень їхньої підготовки поступається конкурентам з обласного центру, але ж працьовитості і честолюбства їм не бракує. Немає жодного сумніву у тому, що рівень їхньої і теоретичної, і тим більше практичної підготовки дає підстави для одержання незабаром студентського квитка. От хіба що під час навчання доведеться змінювати звичний стиль, опановуючи, скажімо, народні танці, але ж справжній фахівець має бути різножанровим і різноплановим. Благо досвідчених фахівців для такого перепрофілювання в Сумському педагогічному університеті вистачає. А це вже творчий конкурс для тих, хто вирішив стати шкільним викладачем фізичного виховання чи, скажімо, спортивним тренером з олімпійських чи неолімпійських видів спорту у дитячо-юнацьких спортивних школах. 2 складових частини і перша з них – легка атлетика. Оскільки профільне міністерство удвічі скоротило термін проведення творчих конкурсів, то, відповідно, скороченою стала і програма конкурсу. Вступники бігли лише дистанцію 100 метрів. У гімнастичній залі юнаки і дівчата продовжили демонструвати рівень своєї фізичної підготовки у базовій, як для загальноосвітньої школи, так і для закладу вищої освіти дисципліні спортивній гімнастиці. Усі вправи зі шкільної програми, жодних екстраординарних вимог. Це своєрідні тести на силу, гнучкість, координацію рухів, вміння тримати баланс. Своєрідним бонусом для вступників можуть бути їхні успіхи на всеукраїнських і міжнародних змаганнях, додаткові бали додадуться до загального вступного балу. В цілому комісія задоволена рівнем підготовки наших абітурієнтів. І це стосується як і міських шкіл, так і невеликих сільських шкіл.
І нам дуже приємно, що якраз в всіх сільських школах і в міських школах працюють наші випускники, які якраз і готують, і проводять підготовку наших майбутніх студентів, першокурсників, за що їм велика подяка за їх роботу і за те, що вони якраз спрямовують даних абітурієнтів, даних випускників своїх шкіл якраз до нашого структурного підрозділу навчально-наукового і Інституту фізичної культури. Серед наших абітурієнтів є і вже досвідчені, і також пересічні абітурієнти, які займаються спортом на аматорському рівні, а є абітурієнти, які вже мають відповідні спортивні розряди і є переможцями і неодноразовими переможцями чемпіонатів України і чемпіонатів Європи та світу. Також я хочу сказати про те, що 10 серпня відбудеться друга сесія вступних випробувань «Творчий іспит фізичної культури» для наших майбутніх абітурієнтів і студентів. Тому на сьогоднішній день у нас більше ніж 60 осіб, які зробили цю реєстрацію і прийдуть вже на іспит. Для тих, що, хто ще не зробив таку реєстрацію, у вас є така можливість, включно до 9 серпня, в режимі онлайн можна зайти на сайт приймальної комісії і зробити таку реєстрацію для того, щоб ми з вами змогли зустрітися якраз на цих вступних випробуваннях. Попри усі складності, пов'язані з початком вступної кампанії в умовах карантину, її перші кроки, за словами першого проректора університету професора Любові Пшеничної, дають підстави для оптимізму. Вступна кампанія 2020 року особлива. Особлива вона і для університету, і, звичайно, для абітурієнтів та їх батьків. Говорити про те, що на сьогоднішній день бажання у молоді пропало до навчання, я не хочу такого стверджувати, а взагалі хочу підтвердити, що молоді люди прагнуть бути освіченими, розумними і мати дипломи про вищу освіту. І прикладом таким я можу назвати одного із абітурієнтів. Він не був в університеті, але його бажання вчитися сьогодні є прикладом для інших. Це Іщенко Владислав. Він контрактник і сьогодні знаходиться в АТО. Але він вступає до Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка, складає вступні іспити прямо з бліндажа і складає їх успішно. Тільки 28 серпня він буде закінчений у нього контракт, і він повернеться на навчання, прийде на навчання. Але сьогодні він всі свої сили, всі свої знання спрямовує на те, щоб стати студентом. То я сьогодні хочу запросити, як приклад, наслідувати всіх абітурієнтів, мати таку велику жагу до освіти. А взагалі в університеті сьогодні дуже людно, бо адаптивний карантин зробив так, що по університету ходять тільки працівники, а сьогодні дуже багато абітурієнтів, і це нас радує. Учора почалися перші творчі іспити. І ви знаєте, в університеті було так людно і так багато, а це значить, що молодь бажає вчитися. І на мистецьких спеціальностях, і на спортивних, бо творчі конкурси саме стосувалися їх. А ще є певна категорія дітей, які мають пільги для того, щоб не складати зовнішнє незалежне оцінювання, а прийти і скласти іспити тут. Ця категорія стосується таких, як я вже назвала, учасників АТО, їх дітей, дітей-інвалідів, ну і інших категорій. І починаючи з 1 серпня, у нас ідуть вступні іспити саме для такої категорії дітей. Бажаючих багато. І я впевнена в тому, що всі вони стануть студентами університету. А ще мені сьогодні хочеться сказати, що з 1 серпня розпочалося складання, створення електронних кабінетів вступників 2020 року. У нас, я вже нагадувала, працює консультативний центр. І ми чекаємо сьогодні тих, кому потрібна допомога у створенні такого електронного кабінету.
13 серпня офіційно стартує вступна кампанія, і ми будемо приймати документи. Коли я починала говорити про те, що вона особлива, вступ і подача документів буде в нас здійснюватися за змішаною формою. Тобто і подача особисто, і подача документів через електронні кабінети, які створять не тільки для вступу на базі повної загальної середньої освіти, але й на базі магістра чи молодшого бакалавра чи молодшого спеціаліста. І ще хочу акцентувати те, що сьогодні нам доводиться працювати із абітурієнтом, який випускником і минулих років. Подивіться на свої сертифікати. Ви знаєте, що їх можна використати і в 2020 році. Тож запрошуємо вас на навчання до нашого найкращого університету. Бо ті умови, які створені в університеті, дадуть можливість вам отримати знання, стати фахівцем, отримати вищу освіту і бути конкурентноспроможним на ринку праці. Тож вам запрошую на навчання. Нашу сьогоднішню програму завершить інформація зі спортивних арен, де відзначилися студенти і випускники педагогічного університету. Західна столиця України цими днями приймала чемпіонат України зі стрільби з лука серед вихованців шкіл вищої спортивної майстерності, спеціалізованих дитячо-юнацьких шкіл Олімпійського резерву, дитячо-юнацьких спортивних шкіл, училищ Олімпійського резерву і спортивних клубів. Загалом участь у змаганнях взяло понад 80 чоловіків і майже півсотні жінок. Серед представниць кращої половини людства перемогу святкувала випускниця Інституту фізкультури педуніверситету, заслужений майстер спорту, бронзова призерка Європейських ігор в Баку Анастасія Павлова. У вісімці кращих призерки Всесвітньої універсіади 2019 року у Неаполі, випускниця Інституту фізкультури Ірина Хочина і магістрантка Сумського інфізкульту Поліна Родіонова. Остання разом з сумчанками Богданою Гапон і Євгенією Чібісовою вибороло друге місце у командних змаганнях. Серед чоловіків перемогу святкував сумчанин майстер спорту міжнародного класу Олексій Гунбін, а випускник Інституту фізкультури, срібний призер Чемпіонату Європи у командних змаганнях 2019 року Владислав Лісняк посів шосте місце. Отже, черговий випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій у житті сумського педагогічного. Бувайте!